Мир вам, брати і сестри, церква Фавор, всі гості, які відвідали нас, раді бачити вас, вітаємо. Дякуємо Господу, що Він дарував нам можливість нової зустрічі, що ми бачимо лиця один одного, друзі. Слава Ісусу! Слава Ісусу, друзі! І я хочу говорити те, про що ми співали. Ми співали про бурю. Але я хочу говорити, як пережити бурю. Як пережити бурю в нашому житті? Знаєте, є добрий час, є час тишини. Я люблю цей час. Є час спокою духовного. Неначе, знаєте, Господь колись Давиду сказав: "Я даю тобі спокій від ворогів". І тоді Давид говорить: "Буду будувати щось для Бога". Є такий час, але є час боротьби, є час бурі. Хтось розуміє мене, друзі, на цьому місці? Це реально. Ми переживаємо супротивний вітер. Ми переживаємо натиск якийсь, який приходить в наше життя. Ми переживаємо тиск, буває. Як перемогти бурю? Як встояти серед бурі? В яких сферах це може бути? Друзі, духовна, сімейна сфера, фізичне здоров'я, фінанси, служіння, відносини. Буває, піднімається вітер проти нас. Піднімається буря проти нас. Я не моряк і не плавав багато. Те, що, можливо, я десь пережив, це, знаєте, колись відпочиваючи на морі, і коли був шторм, і воно цікаво тим, хто не знає моря. Я не знаю, скільки там було балів, але я туди покупаюся. Воно дуже цікаво, так, знаєте. І в один із момент я там був героєм. О, всі на березі розумні люди, але саме такий дерзновенний в воді купається. І знаєте, в один момент я відчув цю силу стихії. Коли мене отак воно підхопило, і десь по дну, по тим камінням, я дякував Богу, що там була розчищена дорога, ну, я надіюсь, для мене. Ну, серйозно, то, що ця стихія настільки взяла, ось туди по дну, і потім десь там кинула, я відчув, наскільки це сильно. Друзі, море, буря, шторм, це весь час була метафора, образ, метафора виклику, боротьби в житті. Знаєте, життя деколи нам посилає, от спортсмени знають, можливо, бейсбол мені не знайомий, але в тенісі я це відчував, коли там закручений м'яч. От, Вадим, є таке чи не діло? Закручений. Є. І знаєте, тобі відбивають, і ти його ждеш, а він полетів в інший бік. Знаєте, буває життя, ось дає такі подачі. Ти щось відчуваєш, я чекаю, а воно якось мимо пролітає. Друзі, Екклезіаст говорив, є час миру, є час війни. Я говорю про духовні речі. Є час деяких протистоянь. Є час боротьби, який ми зустрічаємо. І тому, друзі, перша думка, яку хотів би для нас сказати, бурі неминучі в нашому житті. Ми з ними зустрінемося. Ніхто не може обіцяти, буде абсолютний штиль, буде абсолютна тишина в твоєму житті. Ти ніколи не зустрінеш протистояння в сфері сімейній, духовній, фінансовій, фізичній. Будуть шторми. Я не люблю цей час. І це природньо. Але як жити в цьому? Це реальність. Це приходить і буде приходити. Це реальність, друзі. Апостол Павло, він це порівнював, цю метафору, друзі. 1 Тимофій 1,19, він говорив про катастрофи на морі, кораблекрушення віри. Він говорив про людей, яких штормить, кидає. Знаєте, друзі, от я не раз, я любив картини морської тематики. От я любив розглядати їх, я пам'ятаю ці картини. І знаєте, буває маленьке, можна відео сьогодні бачити, як невеликий човен, невелика, скажімо, корабль. Але він пливе, хвилі навколо, його кидає, він пливе. Ну проблема, коли вже вода всередині, вона вже тоді топить. Апостол Павло говорив, що можна в духовному плані потерпіти катастрофу, коли вода попадає всередину. Так штормить, що вода попадає всередину, і дехто тоне. Павло говорив про таких, 1 Тимофій 1,19, дехто просто катастрофу потерпає. Друзі, знаєте, Писання говорить, якщо ми втомились, коли просто бігли з кимсь, то що буде, коли конниця помчить, коли на конях будуть бігти? Це я говорю, друзі, є час мирний, добрий,
сьогодні, не знаєте, в твоєму житті, і людина вже, буває, розкисає, вона вже не бачить майбутнього. Що буде далі, коли підніметься бали, шторма? Як важливо нам стояти в вірі? Апостол Павло в Ефесянам 6:13 говорить про день злий. Пам'ятаєте, друзі? День злий. Що він говорить? Щоб ми, віруючи, були одягнуті. На який день? На день злий. Оказується, є день, який Павло називає злий, до якого треба бути готовим. Готовим, щоб стояти, брат і сестра. Готовим. Є деяка відповідальність від нас. Ісус береже, Бог нас береже, але є наша сторона. Ми маємо бути готовими до цього дня. Чому приходять бурі в життя наше? Знаєте, апостол Павло переживав, він написано, він говорив, 3 рази він тонув. Він десятки разів плавав. Д'явол противиться. Д'явол буде піднімати бурю, він противиться Божій роботі. Буває, буря приходить по причині наших діл. Приклад Іони. Да, він не на той корабель сів і попав в бурю. Бог допускає, що штормить. Для чого? Щоб щось зробити в житті людини. Тому, друзі, бурі, коли ми переживаємо, да, деколи питання, чому це, треба поняти. Але саме головне – устоять в цьому. Устоять, вийти з цього. Я зачитаю Псалом 68, будь ласка. 68-й псалом, український 69-й псалом, і декілька віршів я з другого вірша вибірково зачитаю. 68-й псалом, український 69-й псалом, з другого вірша. Давид описує, що він таке переживав. «Я погряз у глибокому болоті, і нема на чим стати. Я увійшов у глибоку воду, і повінь поглинає мене. Я виснажився від крику». Моє горло пересохло, очі мої втомились, виглядаючи Бога мого. І трошки нижче, 15-й вірш. Нехай не захопить мене бистра тінь води і глибінь, не проковтне мене і безодня не затулить пащі свої наді мною. Вислухай мене, Господи, в міру доброї ласки, обернись до мене з великого милосердя свого. Друзі, Давид говорить, вода покриває мене, вона дійшла просто до гортані. Мені здається, я тону. Це був стан, коли він згрішив. Це був стан, пов'язаний з Урією. Це був стан, коли він переживав, коли він згрішив перед Богом. І почало так його штормить. Я говорю, Господи, помилуй мене. Друзі, покаяння в деяких моментах зупиняє шторм, коли причина цьому є гріх. В інших моментах, коли це Бог допускає, нам треба пройти і вийти з цього. І я хотів би, щоб ми з вами зараз розглянули, друзі, такі уроки із життя апостола Павла. 8 уроків із життя апостола Павла. Уроки життя апостола Павла. Друзі, Дії апостолів, 27-28 розділ. Це 2 розділи. Зрозуміло, я не буду їх читати. Але я якісь ключові моменти скажу. Я повторюсь, друзі. Перше, ми всі зустрінемось з бурею. Хочемо чи не хочемо, вона приходить. Вона випробовує нас. Вона перевіряє нас. Дещо ми робимо в своєму житті, що дозволяє піднятися цьому вітру. Ворог проти нас. Ми зустрічаємося з цим. Ми зустрінемось з цим. Але як устояти? Як вийти? Як перемогти? Друзі, ряд уроків. Я хотів би з вами подивитися, будь ласка, 27 розділ. Я вибірково буду читати деякі вірші. Просто вдома це освіжіть, 27-28 розділ. Апостол Павло пливе в Рим. В Рим. Він має предстати перед кесарем. І цікавий, друзі, момент. Дух Святий по всім церквам через пророцтво відкриття попереджує. Тебе ждуть що? Трудності, страждання. І люди починають його відговарювати. Але апостол Павло вперто іде вперед. Чому? Він ігнорує пророцтво? Ні. Він знає, що Бог просто попереджує, ну не забороняє. Бог готує його. Він це знав. Друзі, перша думка. Божий план включає протистояння і боротьбу. Перша думка. Божий план, навіть якщо це Бог щось робить в нашому житті, це включає протистояння і боротьбу. Божа воля була, щоб Павло був в Римі. Але ми зараз побачимо, скільки
Він мав пройти по дорозі в Рим. Божий план був Рим, але ще було щось між цим. Це включає. Дехто розуміє, що якщо Бог, то тоді все, як говорять в народі, як по маслу. Але Божий план включає і деяке противостояння. Це перша думка, друзі. Друга думка. Давайте з вами зачитаємо 27 розділ, 10 вірш, будь ласка. Павло на кораблі, він поміняв три кораблі, пливучи до Рима. Але тут описується момент, коли вони припливли до доброї пристані, були там багато часу, і написано з 9 вірша, то Павло радив, кажучи їм, мужі, я бачу, що плавання буде з перешкодами і з великою втратою не тільки для вантажу і корабля, але для нашого життя. Друга думка, друзі, чи звертаємо ми увагу на попередження в нашому житті? Чи звертаємо ми увагу на знаки, на попередження в нашому житті? Корабель стоїть, збирається відпливати, і Павло, будучи один із там 276 людей на кораблі, в'язень, говорить, я бачу, будуть проблеми. Яка причина? Перше, сезон був вже нехороший для плавання. Це вересень-жовтень був, тут описано про це. Друге, Павло мав великий досвід. Чи прислуховуєшся ти до досвіду, коли приймаєш рішення? Чи дивишся на якісь сезони, обставини? Саме головне, третє, Павло мав відкриття духа. Він говорить, я бачу, буде проблема з кораблем, з вантажом і для життя. Друзі, запитання, чи реагуємо ми на сигнали від Господа? І від цього залежить, як ми входимо в бурю, як ми вийдемо. Я думаю, що деяких бурь можна обійти було. Деякі бурі ми пожинаємо результат, ігноруючи Божий сигнал в нашому житті. Хай допоможе нам Господь реагувати на це. Третя думка, друзі. Кому ти довіряєш в час бурі? Кому ти довіряєш в час бурі? На що ти надієшся? На кого ти надієшся? Кому ти довіряєш, коли стоїть питання, стоїть вибір? Подивіться далі. 11-13 вірш. Павло радить. Але які роблять вибір люди? Але сотник більше довіряв кому? Керманичеві та начальнику корабля, ніж словам Павла. А як пристань не була призначена до зимівлі, то більшість радили відпливти звідти, щоб, якщо можливо, дістатись до Фінікії і перезимувати в пристані Критській. Друзі, тут описано, 13 вірші, коли ж повіяв південний вітер, вони подумали, що одержали бажане, вирушили і попливли поблизу Криту. Кому ми довіряємо? Павло радив, у нас весь час є вибір. Перше тут було, довірились сотнику і професіоналу. Професіонал, моряк, капітан, давайте, ризикнемо. Кому ти довіряєш? Далі написано, народ говорить, тут погана зимівля, ідемо, тиск людей. Чи часто думка більшості, вона определяє нас? Вона определяє наше рішення? Вона определяє наше життя? Вона определяє нас. Друзі, не весь час далеко думка більшості. Подивіться, подув попутний вітер. Що це значить? Як ви думаєте? Ну, нормально все. Ось, складається все добре. Непогано. Там говорять, пропонують. Все нормально, все от складається. Попутний вітер. Друзі, але далі, оказався, цей попутний вітер стане евроклідоном, який буде проти і майже знищить їх на смерть. Тому я повторюсь, уроки і життя апостола Павла, перше я говорив, Божий план, він включає боротьбу, противостояння. Не сумнівайся, якщо навіть щось Бог сказав в служінні, в житті, ти молишся, ти робиш, а воно проти. Сказано було євреям, скоро вас виведем, Мойсей обіцяє, а фараон в два рази більше ще ваші кирпичів. Божий план включає, що може бути противостояння. Не зупинись. Друге, чи звертаєш ти увагу на обставини, на знаки? Хтось рекомендував, не час і так далі, чи просто напролом
Це важливо розпізнавати, друзі. Третє, кому ти довіряєш? Прийняття рішень. Чи взагалі радився з кимсь? Чи я, ти – це вершина мудрості? Я сам знаю, як все робити. Мудрість тих, хто радиться з Божими людьми, в Божій мудрості. Прислухайся до цього. Не ігноруй якісь знаки від Святого Духа. Четверте, друзі. Шторм чи буря змусить переглянути цінності життя. І далі, коли здарось, все нормально, все на нашу користь, вітер. Давайте глянемо далі, друзі. Шторм змусить переглянути цінності життя. Ви знаєте, деколи деякі речі приходять і наводять порядок в нашому житті. Це не добре. Я б хотів би, щоб порядок в моєму житті наводило слово, коли я читаю, коли я молюсь, коли я слухаю проповідь, і я слухаю і приймаю. Но деколи, коли це все не працює, приходить буря, приходить щось і починає переоцінка відбуватись. Я не знаю, друзі, цінуючи служінням, духовним життям. Знаєте, дехто говорить, да, я от іду в церкву, коли в мене є час. Інший, ну, коли городи рішу питання. Я не знаю, невже нам треба, щоб поштормило і понять, що за борт викинуть і з чим треба залишатись. Я не хочу цього, але Бог веде всіх нас. І Він за наші душі буде боротись. Він не залишить нас. Він буде боротися, щоб довести нас до вічності, щоб довести нас до цілі. Тому буде штормить, і ми зараз почитаємо, і дещо за борт тоді викидається. Знаєте, в якийсь момент воно цінне. Обліпився цим. А в час боротьби, шторма, що ти робиш? Тоді ти час знаходиш на Бога, на служіння, на молитву, на піст. Тоді серце якесь міняється, смиряється. Вилітає щось за борт, остається саме цінне. Давайте прочитаємо декілька текстів. Шторм змушує переглядати цінності. 18-19 вірш, друзі. 18-19 вірш і нижче. А так як нас кидала сильна буря, то на другий день ми почали викидати вантаж. Та вони раді цього плили. Це корабель був, до речі, який зерно віз. Це їхній бізнес був. Це раді чого вони плавали по морю. Але ти знаєш, розумієш, ні. Робота роботи, бізнес бізнесом. Життя спасати треба. Життя спасати треба. Питання вічності стоїть. А на третій викидали своїми руками корабельне знаряддя. Знаєте, вже пішло те, що не потрібно, те, що потрібно для корабля, даже управляти. Лишній, просто облегчить корабль треба. Я трошки нижче прочитаю 38-й вірш. Коли всі наситились, почали облегшувати корабль, викидаючи пшеницю в море. Вже і їжу почали викидати. Друзі, буря, шторми, вони розставляють цінності. Знаєте, є момент, коли ти по життю ти вибираєш щось, пріоритет, цінність. І буває в добрий час, на жаль, спокійний, тихий. Ну, ти все з собою хочеш. Але щоб злетіти, деколи з того повітряної кулі балас якийсь скидають. Що треба викинути за борт? Що залишити, що викинути за борт? Шторм, він розставляє цінності, брат і сестра. Ти определяєш якісь речі. Наступне, п'яте. Слово Боже – це скеля, на яку ти можеш стати під час шторму. Питання, а як же встоять? На чому стоять? Давид говорить, я не відчуваю ногами твердої землі. Не наче, як говорить в народі, земля уходить з-під ніг. Ви переживали таке в житті, друзі, коли ти не знаєш, здається, по-людськи на що опертись? Ну, іде земля з-під ніг. Такі приходять виклики. Так несподівано. Той м'яч закручений. Так несподівано. І часто ці переміни приходять в несподіваний момент, коли ти цього не очікуєш. Господь, на що стати? Друзі, а на що ти туди станеш? Що тебе тоді утримає в вірі, щоб не затопило, не розбити? Що втримає? Я згадую ці моменти. І знаєте, я тоді забув про всі книги, які я читав. Про всі там відео, якісь там проповіді. Я тоді, це нічого не пам'ятається. Я пам'ятаю деякі моменти, деякі в житті. Коли просто він, і ти говориш, ось я, просто не як, отак як я є, ти отець, і відкривав слово Біблію, і просто читав.
Якщо просить син, дасть хліба. І ось це єдине, що я міг вимовити. І плакав. Тоді нічого не працювало, все відпадало. Всі амбіції людські, все там, якісь проголошення, вчення. Тоді просто ти і Бог, і Слово. Те, що тобі Бог дав, твоє Слово. Друзі, особисте відкриття за те, що тебе втримає. Те Слово, яке ти читаєш, коли тобі Бог щось говорить, манна, яку тобі дає Бог. Давид стояв перед Голіафом, і йому предложили от ці всі обладунки. Він покрутився, це не його було, воно не підходить. Він не може цим воювати, але в нього було своє. Твоє слово, відкриття, яке дає Бог. Оце єдине, що втримало в такі моменти, друзі. На що стать? Люди, лікарі, обставини, все говорить проти. Як стать? Уходить земля, здається, з-під ніг. І тут тільки ти стаєш, де, Боже, ти скеля. Боже, ти отець мій. Господі, написано, просіть і дано. Волос порахований кожен. Тобто ти знаєш цю ситуацію. Господі, я під твоїм покровом. Ти просто говориш ось ці речі, і ти починаєш нащупувати трошки, ну, основу. Друзі, слово, відкриття особисте – це те, що втримає нас. Амінь. І ви знаєте це. Ті, хто боролись, ті, хто йшли в бурі, ті, хто виходили з цього, ви знаєте це. Щось те, що Бог вам говорить, те, що Бог дає, є та основа, друзі. Є та основа, є та надія. Як важливо, викидаючи різні речі за борт, не викинь надію. Дехто, чому терпить катастрофу? Викинув надію, згубив надію. Хто його знає, що вже зі мною? Іду я до дна, мабуть, і все. Не губи надію, є вихід. Цікаво, друзі, Бог Павла призначив, щоб він був в Римі. І він там мав бути 100%. Але скільки треба було проплити, скільки мало покидати, скільки обставин пройти. Знаєте, в ці моменти, що можна ще на чому стоять? Що Бог контролює ситуацію. Вона здається хаос, але все рівно він контролює ситуацію. Це не просто. Це говорить просто, але це не просто. Але хай Господь нам поможе пам'ятати. І в ці моменти, коли, здається, немає, стоять на слові, на його відкритті, на переживання особистих з ним. Все пройде, друзі, все мене. Но ти помни, тоді, коли ти зустрічався з ним, коли ти пізнав його, коли він торкнувся тебе, коли ти переживав Бога. Ось ці моменти, пам'ятай, це те, що витягне тебе з того болота. Друзі, ще думка, шоста думка, урок. В Божому задумі є наша участь. В Божому задумі є наша участь. Що я маю на увазі? Бог обіцяє спасти наших близьких рідних. Бог обіцяє зцілювати. Бог обіцяє дати відповідь. Це Бог обіцяє. Але чи значить це? Якщо Бог сказав, віддихаємо, ноги на диван, все відбувається. Ні, Божий план включає нашу участь. Ви можете сказати амінь на це? Божі навіть пророцтва, вони умовні. Бог говорить, я там благословлю, там підеш туди. Якщо підеш, якщо будеш смирятись, якщо будеш триматись, Божий задум включає нашу участь. Подивіться, друзі, ці цікаві тексти. 30-31 вірш. 30-31 вірш. Описується, коли їх штормило, кидало, моряки відчули, що діло опасне, вимірюють, ідуть на міль. І що моряки? Думають, бистренько, зараз ми ще поки шлюпки є, поки ще не Титанік, можна раніше, і ми впливем. Цікаво, як би Павло міг би себе повести? Та пливіть, нещасні. Господь сказав, спасемося, то хай всі тут впливайте. Цікаво, Павло не так себе повів. Послухайте, це 30-31 вірш. А коли моряки хотіли втекти з корабля і опускали рятувальний човен у море, вдаючи, що хочуть закинути якоря з носа, Павло сказав сотникові і воїнам, якщо моряки не залишаться на кораблі, то ви не зможете врятуватись. Тоді воїни перерізали канати рятувального човна, і він упав. Канат, тобто човен. Для чого так Павло сказав? Бог сказав, спасеся. Кожен має робити свою роботу. Ти хоч спасіння близького,
молись за нього, постись, свідкуй, служи, являй. Ти хочеш зцілення, ти теж робиш якісь кроки. Відповідь далі, є твоя участь. Навіть в Божому плані, в Божому благословенні є наша роль. Ви не зможете без них, Павло говорить, спастись. Брати і сестри, як ми, буває, це упускаємо? Чи навпаки вдаємося, спасаємо ситуацію своїми руками? От я спасу. Чи вже Бог все робить? Але воно тут є баланс, друзі. Є баланс. Знаєте, моряки, вони хотіли спасти. Вони почали, написано, обв'язувати корабль, обв'язувати, щоб він не розвалився. Це наші зусилля. От ми що робимо? Викидаємо, обв'язуємо, ще спасу. Але настає момент, коли написано вже, їх там кидає 10 днів, і вже немає виходу, вже темнота. І вони прийшли в відчай. На якому етапі, можливо, сьогодні ти в цій боротьбі? Ти ще сьогодні відчув попутний вітер, о, слава Богу, чи вже штормить Евроклідон, вітер проти тебе, що ти викинув за борт, ти ще обв'язуєш, спасаєш ситуацію. На якому сьогодні ти етапі, чи я? Друзі, наступне сьоме, передостаннє. Будь обережний, даючи оцінку бурі в житті іншого. Будь обережний, даючи оцінку бурі в житті іншого. Ви знаєте, ми можемо легко сьогодні сказати, та тебе штормить, тебе кидає, тому що те і те, да, там, ти грішник, там, ти там від Бога відступив і так далі. Це може бути і так, але нам потрібно бути обережним в оцінці бурі в житті іншого. Подивіться 28 розділ, друзі, 4 вірш. Коли ж Павло, корабль розвалився, і вони виплили всі на берег, всі спаслись. І написано далі. Коли ж Павло набрав оберемок хмизу і поклав на вогонь, то гадюка вийшла із жару і повисла у нього на руці. Як тубільці, тобто місцеві жителі, побачили, що гадюка висить на його руці, говорили між собою, певно цей чоловік убивця, коли його, врятованого від моря, правосуддя не залишає жити. Ну, така логіка людська. Виплив з моря, ох, вижив. Ну, тут його все одно гадюка вкусила, Господь найде, як покарати, да? Але знаєте, як швидко міняється оця теологія спотворена, я називаю, будьте обережні, друзі. Це таке спотворене богослов'я. Проходить, але він струсивши змію у вогонь і не зазнав ніякої шкоди. А вони очікували, що в нього буде запалення або негайно впаде мертвий. Чекаючи довго і побачивши, що ніякого лиха не сталося з ним, змінили думку і сказали, що він Бог. Ну це треба, да? Ох, це, слава Богу, благословенний муж Божий. Так, як вийшли, пройшли ситуацію. До цього грішник був страшний. А потім уже, слава Богу, за нами наблюдають, коли ми проходимо бурю. За нами спостерігають, брат і сестра. Це когось укріпляє, коли вони бачать, коли ти проходиш. Представте собі, перемога викинула їх на берег, не на морі. Знаєте, люба земля, я думаю, після моря, це що? Це просто, ну... І не роз'їсти хотілося. Ви знаєте, я скажу вам, в нас 3 дні була проблема з водою. Там аварія була. І я замітив, коли я зайшов на 3-й день чи 4-й в душ, і я такий радосний. Я думаю, а чому це? І я уловився на тому, що вода. Я ніколи так, ну, не радів, як бути тим речам. Знаєте, друзі, ти починаєш цінити те, що губиш. Ти починаєш цінити те, що губиш. Коли маєш мир, благословіння, коли спокійний час, тоді не радуйся. А коли штормить, тоді вже важко радуватись. Радій, коли ще тихо. Радій, коли немає бурі. Амінь. Не жди, що після бурі порадіть. Радій, є причина. Слава Господа, служи йому сьогодні. Якщо серед бурі пройдемо, вийдемо з цього. Павло спасенний. Як би це ви розцінили? Представте собі, Павло на березі, збирає вже служіння, браті і сестри, свідоцтво розкажу. Ось таке було на морі, 2 тижні нас болтало в човні, Господь ангел явився, сказав, будемо спасенні, ми всі спасенні, слава Богу. І потім піду, говорить, підкину вогня трошки там хворост, кидає, кусає гадюка. І всі, ну, в шокі, що за свідоцтво? Ну, тільки що, ну, не наче розказав, а тут кусає змій.
Ти знаєш, я не знаю, друзі, що сьогодні ось ця гадюка в твоєму житті. Ти за щось так борешся, знаєте, так близько, уже вихід, відповідь, вже ось так близько, Бог відповідає, спасає, ось-ось воно, ти відчув опору, і тут удар в щось, укус не наче просто убити ту славу, чудо від Бога. Але ви знаєте, він струсив це. Це було для слави Божої. Знову, знаєте, очередний удар, але це було для слави Божої, друзі. Ми далі поговоримо, який це мало резонанс на всіх. Бог дещо допускає, щоб, можливо, прославитись для свідоцтва. Ти був свідком комусь, ти міг втішити когось. Через це Бог прославився. Друзі, і остання думка, восьма думка, 28 розділ, 16 вірш. 16 вірш. А коли ми прибули в Рим, Лука говорить, Павло, сотник передав в'язнів начальникові сторожі, а Павлові дозволено було жити окремо з воїном, який стеріг його. Друзі, є сенс в твоїй бурі, в твоїй боротьбі, є ціль. Є сенс, є причина, є результат. Подивіться, Господь сказав Павлу, ти маєш бути в Римі через пророцтво. І він стоїть в Римі. Але подивіться назад, що він пройшов, скільки він пройшов, друзі. А для чого це все було? Як ви думаєте, для чого Павла так покидало, поштормило? Друзі, 267 людей було на кораблі. Хто це були? В'язні. Вони всі бачили Павла, вони чули його, вони чули про Бога, вони по всій імперії розійшлися потім. Сотник, один, другий, який побачив, що це за людина. І тут вже написано в цьому вірші, який ми читаємо 16-й, він віддав його окремо, повага, яка до нього. Остров Міліт, там, де от змія вкусила його, все міст, всей острів, начальник був зцілений. Чудеса, знамена, люди увірували. Є сенс в бурі Павла чи ні? Є в цьому суть. Це не просто, знаєте, тут буває саме обідне те, що там десь просидів, прочекав півдня. І просто безрезультатно. І ти розумієш, як говорить молодь, убив час. Но є сенс в бурі, є сенс в боротьбі. Є сенс, є суть, те, що ти можеш винести з цього. І знаєте, деколи Бог не забирає зло, але Він дає нам сили перемогти це. Він дає нам сили перемогти це. Друзі, як пережити бурю? Я зачитаю псалом, і ми йдемо до молитви з вами. 106-й псалом, український переклад. 106-й російський, 107-й український переклад. Знаєте, як важливо, друзі, колись один моряк сказав, коли я випливаю в море і не знаю, що мене чекає там, я залишаю серце в бухті, вдома. Я залишаю на березі серце. Хай Господь допоможе нам, пливучи в цьому житті, але щоб наше серце, наш дух, він знаходився в надійних руках. Амінь, друзі. І навіть якщо треба пройти це. Все хитається, але є маяк, на який можна дивитись. Це Господь. 106-й псалом. Двадцять третій вірш. Український 107-й, да. 23-й вірш, друзі. Ті, котрі плавають на кораблях по морю, на водах великих мають торгове діло. Вони бачили діла Господні і чудеса в глибинах вод. Він накаже, і зривається буйний вітер, піднімаються високо хвилі, кидає ними під небо, провалює їх у безодню, в небезпеці душа їх хвилюється. Кружляють вони і хитаються, мов п'яні, зникає вся мудрість їх. Тоді вони у своєму горі благають Господа, і Він їх спас від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. Моряки радіють, бо буря втихомирюється, і Господь
приводить їх до бажаної пристані. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. Алілуя! Алілуя! Друзі, є той, хто може змінити бурю на тишу. Учні пливли в човні, Луки 8 розділ. І там був Ісус, і почало штормить. На Галілейському морі швидко буря піднімалась, до 6 метрів бувало. Вони були бувалі моряки, але вони розуміють, можна швидко піти на дно. І вони запанікували. З Ісусом в човні, це схоже на нас чи ні? Ну, не на вас, на мене. З Ісусом в човні, Він поряд, Він в житті моєму, я вірю в Нього. Але здається, Господі, чому ти спиш? Боже, вони почали його будити. Ісус, вставай, чому ти спиш? Спаси нас, ми тонем. І він їм сказав, маловірні. Він звернувся до бурі, замовкни, перестань, прийшла тишина. В один момент він сказав, маловірні, брат і сестра, нам треба вірити в Слово і в Господа. Він з нами. Але шторм зупиняється через віру. Він сказав, маловірні. Чому ти не довіряєш? Буває, друзі, буря має зупинитись спочатку, знаєте де? Чим явно? В дусі. Коли Бог торкається тебе в молитві, приходить відкриття, і ось сюди приходить спокій, коли ще серед бурі, коли ще шумить навколо. Але ось тут вже є надія, є уповання, є вихід. А наступний етап, і хвилі меншують, і вітер притухає, стає меншим. Давайте ми піднімемося наші ноги.